У Жанському національному парку 20, створений на базі ландшафтного парку Стужиця в 1999 році, Ужанський нацпарк за цей час став членом Європейської федерації природно-заповідних територій Європарк, увійшовши в 2007 році до списку Всесвітньої природної спадщини ЮНЕСКО «Букові праліси Карпат». Територія його була збільшена на 6988 гектарів. Це тільки розширення, а ще понад 11 тисяч – це тих земельних ділянок, цільних земельних ділянок, які раніше були в інших земних користувачів. Туристів парк приваблює природою та історико-культурними надбаннями, зокрема карстовими печерами біля села Княгиня, місцем падіння в 1866 році найбільшого в Європі княгинського метеориту, в урочищі Чорні Млаки, джерелами кришталево-чистої цілющої води, найстарішими дубами в Україні та дерев'яними храмами. Закарпаття традиційно має величезний сировинний потенціал, корисні копалини видобуваються традиційно. Але знову ж таки, треба зважити, чи важливіше цей регіон зберегти в такому природно-рекреаційному контексті, чи перетворювати його на промислову зону. Збереження та охорона природної і культурної спадщини – основне завдання природного парку. Немає повені, немає якихось катаклізмів, такі, які ми бачимо, наприклад, спостерігаємо в Тисі або в інших річках Закарпаття. Це зв'язано з тим, що у Жанському національному природному парку вирубки лісів проводяться мінімальні кількості ті і з тої необхідної кількості для місцевого населення. Обговорили й найближчі перспективи нацпарку в рамках децентралізаційної реформи, де багато питань наразі залишаються відкритими.